Всім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Був час моєї відсутності, і пов'язаний він з тим, що я навчаюсь, і це займає дуже багато мого часу. Я зараз буду намагатись наздогнати і опублікувати ті відео, які були зняті ще улітку. Наприклад, про своє ідеальне пальто я відзняла відео про його пошук і, звичайно, що саме я придбала. Покажу вам, я якось, знаєте, відтягувала цей момент. Сьогодні про осінь, і в цьому відео я буду говорити про осінній гардероб, але не буду включати сюди верхній одяг, або зроблю окреме відео, або ви можете просто переглянути у моєму плейлисті, так і називається «Гардероб». Там можна знайти абсолютно все, вибрати сезон і подивитися. Можливо, вам подобається мій стиль, тому там ви знайдете все для себе, багато цікавого. Сьогодні поговоримо про все, крім сумок, тому що аксесуарам я присвятила цілих дві частини, я присвятила просто своїм сумкам. Також перегляньте, а сьогодні поговоримо про осінь. Як ви пам'ятаєте, мій стиль взагалі поєднує дуже багато речей. Тут буде і мас-маркет, буде секонд-хенд, будуть речі, які я замовляла в інтернеті, і також покажу вам, що можна знайти на AliExpress. Я думаю, ви скучили, тому не буду, якби, знаєте, затягувати цю частину вступу і перейду до основного. На цьому тижні я замовила собі светр. Це светр Versace, це оригінальна вінтажна модель в розмірі M, 100% бавовна. Це чоловічий светр з великим лого Versace. Він такого, знаєте, це не колір офай, це класичний білий, ну, можливо, трішечки він іде в тепло, але все ж таки це не холодний білий, а просто теплий білий, якщо можна так сказати. Я, знаєте, настільки багато малюю, що я вже по відтінкам стала відрізняти. Сподіваюсь, вам також буде зрозуміло, тому що не впевнена, чи камера передасть вам саме колір. Напис бренду, я його приміряла, коли він мені прийшов. Замовляла я його в інстаграмі, вінтаж, люкс, бренд, якось так називається. Я не задоволена покупкою, це особисто мій вибір, тому я й не задоволена. Через те, що я думала, що він буде довший, і планувала його носити з ботфортами, які я вам покажу, це також новинка в моєму гардеробі. Планувала так поєднувати ці речі, але виявилося, що светр мені трішечки ззаду лише закриває, тобто майже нічого не закривається, такий, знаєте, просто подовжений светр, і я не певна, чи правильний я вішачок взяла, чи не розтягую, я і не псую цю річ. Не маю ніяких поєднань, планувала просто з лосинами носити, або просто з колготами, і додаючи ботфорти, додаючи сумку. Не знаю, ця річ, я думала, можливо, я її поверну, але там написано великими літерами, що повернення у них немає. Тому, ну ось, маю такий светр. Тобто відноситись до покупок, особливо в інтернеті, з уважністю. Наступне – це будуть такі чоботи від бренду Sorel. Я їх купувала у минулому році, в кінці зими. Це було в кінці січня, на початку лютого. І хочу вам показати цю річ, тому що осінь у нас просто таке, знаєте, як от на календарі осінь. Так і відразу стало холодно на вулиці. Навіть, знаєте, ось цей промінчик сонця, він, ну, ніяк не робить теплішим погоду на вулиці. Що я вам хочу сказати? Ця річ, вона не настільки зимова, як вам виглядає. Так, це зимові чоботи, але тут шкіра, всередині хутро, але вниз тут ця резина, тут немає жодного утеплення. Тобто це, знаєте, як взяти такий гібрид, є гібридні машини, так і тут це зимові чоботи і гумові чоботи два в одному. Я познайомилася з цим брендом ще в 2019 році, і дійсно можу вам його відрекомендувати як дуже класний бренд. Свої чоботи, вони абсолютно нові, але без коробки, я знайшла на сайті Шафа, але там, звичайно, дуже малесенький вибір.
є на сайті Answer.ua. Зможете там придбати з доставкою, є різні розміри, різні моделі. Я так трішечки заходила, вводила. Мені сподобався. Мені чомусь здається, що у мене такий прям червоний ніс. Напевно, через те, що я трішечки змерзла. Я коли змерзла, випила міцну каву, і носик у мене трішечки почервонів. Сподіваюся, не буде вас відволікати так, як відволікає мене. Так ось, я вам дійсно рекомендую, це будуть якісні чоботи, вони будуть вартувати кожної копійки, яку ви заплатите за них на зиму. Актуальна річ, тому мої рекомендації. До речі, за сайт Шапо хотіла ще сказати, що не забувайте, у мене там є акаунт, я не можу сказати, що я зараз активна десь в якихось соцмережах, так само активна на Шапі, але у мене є там класні речі, теплі, також є взуття, є аксесуари, багато різних якісних речей, заходьте, обов'язково зроблю вам знижечку. Переходьте, я посилання також залишу в першому коментарі, закріплю для вас. Ви знаєте, ще один буде такий б'юті лайфхак від мене, тому що ця знахідка, я ділюся з вами. Ось волосся у нас електризується, тут такі малесенькі пухнастики, як всі кажуть, зв'язок з космосом. Це, звичайно, у багатьох дівчат проявляється після зими або в останні місяці зими, в останнім часом, коли вже холод спадає, але і осінню також є така проблема. Так от, є такий спрей, не спрей, а такий крем від Tiki Bad Head, називається він Автопаті. Він не бюджетний. Що він робить? Він дуже класно пахне, він видавлюється ось так, він таким кремом іде. Ну, тобто його там трошечки треба. І він оці всі пухнастики зглажує. І також, якщо ви нанесете на кінчики, кінчики також підклеює і дуже класно виглядають. Просто у мене зрізані кінці, то я не знаю, чи буде вам видно. Це не найкращий спрей на моєму волосі, тому що я дійсно піклуюсь про своє волосся і відрізаю кінчики. У мене є багато лайфхаків, як от такими блискучими своє волосся підтримувати. Цей спрей я використовую більше для того, щоб згладжувати ось цю верхушку, і тому у нас ще є шапки. Не забувайте про те, що треба захищати себе від холоду. Можете сфотографувати або переписати для себе. Новинка в моєму гардеробі – це такі ботфорти. Це ботфорти від Resort. Вони йдуть, знаєте, як socks boots, тобто вони абсолютно прилягають до шкіри, повторюючи повністю ногу, всі форми ноги. Класні і зручні тим, що я під них зовсім не одягаю колготи. Тобто вони настільки високі, вони прям от заходять, якщо це будуть шорти, то вони просто таки заходять і не залишають цієї лінії голої ноги. Так само, якщо це спідниця або це буде сукня, точно так само. Вони чорні, вони безблизко, вони матові, у них класна чорна фурнітура. Єдине, що я не сильно задоволена саме цими, якщо я не помиляюся, я хотіла, щоб він був подовжений, а він більш такий квадратний. Так, це актуально, що зараз взагалі такого вже немає, що там гострий ніс, це не стильно, не модно, чи там квадратний, чи круглий. Зараз всі носи модні. Не знаю, як це звучить. Зараз про більш таку, не знаєте, про більш таке взуття практичне на зиму. У мене є такі чоботи, вони повністю шкіряні. Я купила їх в Польщі. Показувала вам у одному з випусків «Богині шопінга». Я просто так присвятила всю «Богині шопінгу» взуттю минулому році. Перегляньте, будь ласка, тому що я шукала для вас. Думаю, буде цікаво. Ці ось такі класні, повністю утеплені тут хутра. Носила лише сезон. Мені здається, що дуже класна така базова модель. Дещо спомпезнула, щоб святкувати нашу перемогу. Я зараз вам покажу також ботфорти. Вони такі лакові. Вони в стилі Кім Кардашян. Вони дуже високі. Тобто вони вищі, ніж попередні ботфорти. Це лімітована колекція в Resort. Їх було дуже важко відшукати, особливо на свій розмір. У них є декілька фішок. По-перше, вони теплі. Дійсно, вони утеплені. Тут як синтепон, він прошитий, вони без хутра. Весь верх, вони дуже важливі, ну, такі, знаєте, об'ємні, вони багато місця займають.
ось ця вся верхня частина, ну просто, чому сонце так? Ось ця вся верхня частина, вона утеплена, а низ іде без утеплення вже. Тобто він такий звичайний, тут немає ні хутра, нічого. Вони зручні. Я зробила профілактику, відразу як їх придбала. Так, я зробила профілактику, тут було в колір підошва, всі вони були першові. Чому зробила? Тому що тут дуже-дуже делікатний носик. Ось. З радістю їх буду на вихід носити. Сподіваюсь, буде більше приводів. І чекаємо, звичайно, найголовніший привід – це перемогу. Я довго думала, що саме вам показувати і на чому зосереджувати свою увагу, тому що в осінній гардероб може війти багато речей із літа, і це можуть бути речі, які вже будуть переходити у зиму. Тим цей сезон і класний, можна багато комбінувати чого і вибирати різні взуття, і так само верхню одежу можна вибирати будь-що, величезний є вибір зараз. А хотіла би я вам показати і нагадати про чорний костюм. Я його знайшла разом з вами влітку у магазині Second Hand. Він був новий, це такий чорний смокінг. І за час своєї відсутності я вже віднесла його в ательє і посадила його по своїм міркам. Але я залишила його таким самим вільним. Тобто тут є присутній оверсайз, але брюки, звичайно, я посадила. По своїй фігурі присутня стрілочка видовжує ногу, він просто класичний чорний, тобто нічого в ньому такого особливого немає. Єдине що, це тонка вовна, тому такий гарний ефект має цей костюм. Він видає, звичайно, коли якісна тканина, вона і фактурна, вона і сидить класно. Тобто, коли ви обираєте костюм, звертайте, будь ласка, увагу на склад. Особливо в класичних костюмах. У мене є костюм там, де віскоза і поліестер, то просто. Ну, не можна таке купляти, це буквально на сезон і не виглядає так гарно, і не сидить так гарно, і не виглядає, а через прання, то взагалі. Можливо, це особисто мій досвід, але я з вами ділюсь і пропоную вам обирати саме з натуральних матеріалів. Нехай ви купите там, це буде дешева річ, можливо, навіть з магазину Second Hand, якщо вам пощастить, можливо, ви десь перекупите з рук, а можливо, ви знайдете той самий український бренд, який виготовляє такі костюми, і зможете посадити по своїй фігурі, або ж безпосередньо бренд пропонує послугу підкоригувати і посадити, зробити цей костюм для вас і під вас. Я відвідувала виставку, там на тій виставці було дуже багато гарних вишиванок, можливо, вам сподобається. Я зробила кадри, і це за довгий час була моя перша виставка, яку я відвідала. Також хотіла вам сказати, що я закінчила цю велику тарілку. Вона зараз знаходиться на лакуванні, і після лакування я вам її обов'язково покажу. Звичайно, і осінь, і зима у такому практичному плані не може пройти без флісових костюмів, костюмів, які утеплені. У мене є два варіанти. Я їх замовляла на AliExpress, що перший, що другий. Перший варіант від такого голубого кольору. Він, знаєте, такий пом'якшений фіолетово-голубий колір, трішки навіть який іде в пастель. Я його часто комбінувала разом з чорним подовженим пальтом. Передивіться, будь ласка, можливо, вам також сподобається. На AliExpress їх безліч. Безліч, поверніться в 20-й рік. Я в кінці 20-го року показую, як я його замовляла. Ви знайдете це відео. Цих костюмів було дуже багато. Буду носити ще цього року, і в минулому році я замовила собі чорний флісовий костюм, просто класичний чорний. Я не можу сказати, що я просто в захваті від нього, тому що цей костюм чорний, він виявився гіршою в якості, ніж мій голубий. Я хотіла вам запропонувати альтернативу, якщо ви вже втомилися від цих флісових костюмів однотонних, так, вони є вже, знаєте, таких в пастельних кольорах, вже є в класичних кольорах. І взагалі мені вони якби порядком трішечки набридли. Вони об'ємні, вони так зручні. Але насправді навіть ті костюми, які пишуть, що вони не кошлатяться, вони все рівно кошлатяться. Я не знаю, я багато бачила і на своїх подругах бачила, і на своїх знайомих, і взагалі мені багато хто писав під моїм відео про ці костюми, що так, вони кошлатяться. Я пропоную вам інший варіант, я для себе знайшла в цьому сезоні. Це костюм
сонця взагалі ось так, тобто взагалі темно. Я не знаю, як ось цей промінь потрапляє на моє волосся. Я не знаю, як таке може бути, але маємо те, що маємо. Це костюм від Reebok, він утеплений. Я його замовляла на сайті Answer. Він досить теплий, об'ємний, і мені подобається його поєднувати. У мене є сіре пальто, вони класно, ці речі поєднуються, тому що сіре пальто, воно такого графітового кольору, десь на 4-5 тонів. Темніше те пальто за костюм виглядає круто, ну, мені особисто подобається. Різноманітні у мене все ж таки верхи. Так ось, це я вам показую свою сорочку. У клітинку це резьорт, розмір L цієї сорочки, і у мене ж тут відразу футболочка також від резьорт. Ось такий у мене комплект, щоб не думати, що одягнути, а відразу вибрати. Також, як ще один слой, можливо, якщо це буде трішечки тепліша погода, то просто як таке тонке пальто використовувати, тому що ці сорочки класно цю роль виконують, вони об'ємні, не полишають нас також уже якийсь сезон. Я перед покупкою думала, чи вона мені все ж таки потрібна. Дуже довго думала в кінці 20-го року за ту сорочку Бєршка, коли вам показувала в одному з відео цю примірку. Я її приміряла в торговому центрі, думала, можливо, придбати. Вона більш цупка, її тримає форму, то просто таке повноцінне пальто, але вибрала цю, вона більш функціональна. Це була одна з моїх перших покупок у магазині Second Hand у Польщі. Я купила собі такий светр, вибрала його, мені він дуже сподобався. Тут є гудзики, класний склад, який я не пам'ятаю, але зараз я вам його озвучу. Так ось, він у смужку, і тут навіть такий орнамент, трішки скандинавський, трішки, знаєте, такий нагадує нам якесь Різдво, але смужка все розбавляє. Знайшла для вас склад. У нас 86% це вовна і... Чекайте, ні, 84% це вовна, а 16% у нас акрил. Тут просто настільки мілко все написано, що треба приглядатися. Він теплий, він тримає форму, він такий має об'єм, довжину, класно. Я його просто зі спортивками ношу, мені дуже подобається. Мені подарувала подруга ось такий светр. Він дуже класний і, чесно, я отримую багато питань з приводу цього светру /світшот, тому що ця сторона – це просто утеплений світшот вверх, як у светра. Дійсно, така комбінація цікава, він дуже теплий, прямо дуже теплий. Вона його замовляла на AliExpress. І коли вона його замовляла, я така, Наташа, ну такий класний цей светр, ну такий він класний. І вона його носила і віддала мені. Я радію цьому, чому б ні. Якщо вона буде дивитись, я сподіваюся, що вона залишить для вас посилання. І ця річ дуже класна, я її носила просто не знімаючи. Вона, знаєте, пережила такі самі, як, ну, такі темні часи, можна так сказати, коли ми всі сиділи з вами в підвалах і гріла, тому до цієї речі в мене такий, знаєте, просто такі відчуття, от емоцію вона пам'ятає, як вона мене гріла. Ця річ звертає вашу увагу, там, якщо я не помиляюся, Наташа мені уточнює, я попрошу її подивитися це відео, там ще є інші кольори. Я дивлюсь по таймінгу, я прям затрималася з відео, і ви знаєте, у мене ще є багато чого вам показати, розказати. Буду розказувати і показувати в інших відео. Не забудьте, що скоро вийде відео про верхній одяг. Також покажу вам влог з Карпат, в якій поїздку, в яку ми збираємося. Рада знову бути з вами. Підтримайте мене в коментарях.